Доля заблокованих на Азовсталі мирних мешканців та бійців батальйону «Азов» у Маріуполі викликає у кожного українця надзвичайний спектр емоцій – від захоплення неймовірною стійкістю та мужністю цих людей до розпачу за те, що світ ніяк не може на це вплинути. І саме задля цього, для того, щоб вплинути на світ, донести до світу інформацію, була зібрана акція у Білій церкві «Save Маріуполь». Я мама одного із азовців, який з 24 лютого захищає разом з своїми побратимами Маріуполь. Скільки йому цього довелося пережити, ми всі з вами це бачили. Це дуже малесенька частиночка від того, що там відбувається насправді. Я хочу, щоб хлопці знали, що ми їх тут всіх чекаємо. Ми за них переживаємо, молимося. І чекаємо їх живими, здоровими, з нетерпінням. Я мама захисника Маріуполя, який зараз разом з своїми побратимами мужньо боронить клаптик української землі і знаходиться в самому пеклі цієї війни на Азовсталі. Я звертаюся, ми всі звертаємося, білоцерківці, всі родини наших захисників, ми звертаємося до світових лідерів цивілізованих країн світу, президента України, також очільників всіх релігійних організацій, врятувати наших рідних, героїчних захисників Маріуполя. Тому що 72 дні в повному оточенні, жорстокому оточенні, в боях в таких, вони нещадно боронять оцей клаптик української землі і всім всьому світу стали прикладом незламності. Звичайно, це потрібно уже переходити від слів до діла. І це, звичайно, не сила терпіти. Я, як мама, зараз би була там. Але, на жаль, я не можу нічим зарадити тільки оцією мирною такою акцією заклику. Ми вимагаємо «Save Маріуполь». Маріуполь – це Україна. «Save Маріуполь! Save Маріуполь!»